Вітаю всіх телеглядачів. Сьогодні у програмі «Діалоги» дуже цікава гостя Зоя Званіцьківська. Це відомий український фешн-критик, мистецтвознавець і історик моди. Тож, доброго дня. Доброго дня. На Закарпатті ви вперше? Ні, ну як це можна? Як можна жити в Україні, вперше бути на Закарпатті? Так, розкажіть, будь ласка, з якою метою цього разу завітали до нас у гості? Ну, я є кураторкою модної програми міждисциплінарного великого форуму «Слобода культ», який приїхав на Закарпаття, в Ужгород і Мукачево, презентувати якимось чином культуру слобожанщини Харківського краю, щоб, як ми кажемо кожного разу, зшити Україну, поєднати, подружити людей з різних прикордонь нашої великої країни. Відомо, що цей проект існує вже 4 роки, і ви співпрацюєте із самого початку. Так. В яких містах вже проводилися ці фестивалі? Ну, от початку він виник трохи спонтанно, після Майдана виникла ідея показати в Києві культуру Донбасу. Ну, тому що, щоб не склалося якогось однобокого враження, що це якийсь регіон не такий, як всі, або гірший, не дай Боже. І тому виникла ідея показати культуру Донбасу. Форум междисциплінарний, тобто це театральна програма, літературна програма, музична програма, кінопрограма, дискусійна програма і модна програма. І всі ці заходи з різних напрямків мистецтва було показано у Києві, і це був дуже такий насичений форум, ну десь днів 10 він тривав, близько 100 подій було, мені здається. І ми збагнули, що ну, дуже шкода буде все це покинути, так показати все. І тому ми вирішили, що найцікавіше тоді, в 2014 році, було показати культуру Донбаса у Львові. Ну, так. На Заході, на Галичині. Це такі умовні антагоністи були. І ми зібралися і повезли разом з донецькими кураторами, з донбаськими, повезли це все у Львів і зробили там Донбас-культ. А потім ми взяли львовське мистецтво, все, що є на Галіції найкращого, і Галіцію культ повезли до Харкова. І крута показали ідея. Це в Харкові. І також люди були здивовані, тому що ну, виявляється, що люди з різних регіонів дуже мало знають одне про одного. Коли ми починали, тільки готувалися до «Слободи культ», а потім «Слобода культ» приїхала в Закарпаття. Коли ми тільки готувалися, є тут така в Харкові молодіжна така організація, називається «Накипєла». І вони приїхали сюди і зробили такий фільм з бліц-опитування. Вони зупиняли людей на вулиці Ужгорода, просто в центрі, на самому, і питали, що ви знаєте про Харків? І всі такі, ну, найбільша площа в Європі, це дуже-дуже так хтось чув. Ну, не знаю, то просто люди живуть. Дуже багато театрів. Бачите, ви знаєте, люди переважно не знали нічого, і це не проблема тих людей, що вони якісь необізнані чи що. У нас немає інформації, люди не подорожують Україною, мало знають про різні регіони. І тому, коли вони зробили такий монтаж, вони вийшли там 2-3 хвилинки ці відповіді, стало зрозуміло, що треба їхати. І «Слободу культ» показати тут – це важливо, мені здається. Так, масштабний такий дуже проект. Скільки часу йде на підготовку до нього? Рік. Тобто ми його проводимо раз на рік, а і готуємося зазвичай цілий рік. Угу. Ну, ви фешн-критик, я не можу вас не запитати про те, як одягаються люди на Закарпатті. Що ви помітили, що би варто змінити, і чи немає якихось таких застарілих норм, і чи впливає те, що Закарпаття межує із іншими країнами на те, як одягаються закарпатці? Ну, ви самі знаєте, мабуть, відповіді. А мені дуже приємно, що закарпатці дуже самокритичні, тобто люди до себе абсолютно реально ставляться, відносяться. І як на мене, Закарпаття перебуває в такому конгломераті того, що я називаю східноєвропейського важкого гламуру. Ну, тобто це не проблема Закарпаття. Румунія, Угорщина, Словаччина, поряд – це те саме. Це таке однакове і є така місцина, яка є осередком дуже цікавого такого місцевого східноєвропейського гламуру. Це навіть дуже самобутній стиль і він ну, має свої певні риси, але мені здається, що він вже трохи відживає. І зараз, ну такі тренди, вони геть інші. До речі, я хочу сказати, що не тільки тут, приміром, такий стиль, і я
23 травня буду в Ужгороді читати лекцію про східноукраїнський гламур, про гламур слобожанщин, зокрема про Нелі Штепу. Угу. І якщо хтось пам'ятає, хто це жінка, мер одного з міста Слав'янська, і вона вважалася красунею і такою, що є взірцем стилю. І дуже цікаво про неї було б розказати. І я сподіваюся розповісти. Тобто це спільні риси західного і східного фронтирів. В одному із ваших інтерв'ю я читала, як ви характеризували політиків, що вони одягаються, і ви казали, що за тим, що одягає людина, можна розповісти про її характер. Ну, так. Який, на вашу думку, характер? Не тільки політиків, а всіх будь-яка людей. Людина, те, так. Що вона вдягає, можна про неї сказати. Так, але у мене провокативне питання про закарпатських політиків. Що б ви могли сказати, кого би ви могли проаналізувати? Ну, ви розумієте, для того, щоб говорити про закарпатських політиків, не треба дивитись, як вони вдягаються, треба дивитись, що вони роблять. Я вам чесно скажу, що якщо мені, я розумію, що це так не може бути офіційно, а і так може взагалі не може бути, але коли мені сказали, що, що замок Паланок зданий в оренду меру міста Мукачева Балогою, і Балога добрий, тому що здав, а міг же цього не робити. Тобто, а це, між іншим, пам'ятка державного значення, і вона перебуває під захистом держави. Не треба дивитися, як вони вдягнені. Треба просто подивитися, що вони роблять. Так, у вашій біографії є така сторінка, коли ви співпрацювали, давали поради дружині Петра Порошенка. Так, був такий момент. Як ви пригадаєте, як вам було з нею співпрацювати? Чи вона була прискіпливою? Чи вона вміла приймати критику? Ви знаєте, я з нею познайомилась, почала співпрацювати, коли їй треба було дуже швидко, як завжди це робиться, створити інаугураційний ансамбль. Ви розумієте, що... Ну, це не перша леді, з якою я знайома, і завжди це робиться поспіхом, тому що люди не хочуть наврочити і не роблять його заздалегідь. А зрозуміла, що дружина майбутнього президента не рухає нічого доти, допоки не стане зрозуміла, що її чоловік вже президент, і після того дуже швидко призначається день інаугурації. Звичайно. І є 10 днів або 2 тижні. Тобто це дуже-дуже короткий термін. І це божевілля абсолютне. Ну, ми розуміємо це. І я познайомилася з Мариною Анатоліївною саме тоді, коли у розпалі була робота з створення інаугураційного ансамблю. І я хочу сказати, що вона справила на мене абсолютно позитивне враження. Тобто вона зовсім не пихата. Дуже вічлива і чемна, конструктивна, прекрасно сприймає не те, що критику, вона ставить питання, вона дослухається. Тобто це була співпраця, все вирішувалось за одну мить, жодних вибриків. Ну, тобто абсолютно розумна, позитивно налаштована людина, яка тримає на меті не свої якісь власні забаганки, а щоб все було якнайкраще, як треба, щоб представити себе і родину, і дітей, і чоловіка найкращим чином для країни на той момент. Ви сказали, що з цією родиною співпрацювати легко, тобто не було легко. Конфліктів, примх. Навпаки, мені вдалося навіть зробити те, що я й не сподівалася того ж самого року, якщо ви пригадуєте, це було влітку інаугурації, вже потім кілька місяців потому вони звернулися до мене спитати, а щоб вони надягли на День прапора, який передує Свято Незалежності. Uh-huh. І я тоді запропонувала, мені здавалося, що це дуже сміливо, і я не була впевнена. Я запропонувала її та її донькам вдягнути сукні мас-маркету, такого собі бренду Must Have. Сукня коштувала 899 гривень на сайті, тобто будь-яка жінка, дівчина могла її замовити. Я не знала, як вона до цього поставиться. Вона подивилася, я їй пояснила, сказала, що зараз в тренді, що навіть якісь там принцеси і королівські особи, вони вдягаються в мас-маркети в такий економовий. Вона сказала, так, прекрасна ідея, взагалі ніяких питань, ми замовляємо, просто сіла, клацнула, замовила і сплатила гроші, я підкреслюю, сплатила гроші і отримала ці 3 сукні собі донькам. Це було прекрасно. Ось такий випадок був сміливим, і вам працювати було легко так. З цією людиною. А чи були у вашій практиці такі люди, які критику не зовсім сприймали, не дуже до неї дослухалися?
Справа в тім, що в переважній більшості, я це може трохи дивно прозвучить, в переважній більшості я як стиліст працюю з чоловіками. З чоловіками, угу. Так. І з ними... Простіше? Ні, з ними набагато складніше. Ого. Набагато складніше. Справа в тім, що чоловік воліє вдягатися так, як він себе бачить внутрішнім оком. Що мається на увазі? Приміром, дуже це так, абстрактно. Приміром, людині 40 років або 45, і вона вже не така струнка. Приміром. Але він бачить себе 25-річним хлопцем, пам'ятає, як він був, і це найкращий, можливо, період його життя, мається на увазі у зовнішності. І він воліє вдягатися так, ніби йому 25 років, і в ті фасони, які йому вважаються, що пасують до нього того, який він є у своїй власній уяві. І це дуже складно, це набагато складніше, тому що жінки, переважно, розумні жінки, вони бачать реальність. Тобто ти її підводиш до зеркала, кажеш, ви бачите? Недоліки свої. Не буває, у жінок не буває недоліків, є тільки особливості. Як ви бачите, і вона бачить себе реально, ту, яка вона є зараз. Чоловік, він настільки переконаний, що він той самий, яким він є у своїй власній уяві. І завжди, коли ти працюєш з чоловіком, ти працюєш з його уявою і з його стереотипами. І або тобі вдається переконати його, що він вже не такий, або ні. І якщо не вдається? То він лишається таким, як він є. Або, приміром, йому... Він подобається своїй дружині, я приміром так кажу, там, я не знаю, в смугастих костюмах. Йому набагато важливіше подобатися своїй дружині, аніж всі поради всіх стилістів. Тобто, чоловіки, навіть якщо вони високопосадовці, ставляться до стиліста як приватні особи. Він хоче, щоб йому було зручно, щоб йому було подобалося, щоб його дружині подобалося, а не так, щоб він виглядав, як це потрібно в телевізорі. Тобто те, що треба можновладцю. Він як приватна особа ставиться до цього. Ви, як відомий мистецтвознавець, фешн-критик, маєте знати детально українську моду і українських дизайнерів. А вже ж. Ваша думка, чи наразі є якісь дуже популярні дизайнери, чи особисто ви носите одяг українських брендів? Зараз мені здається, що вже всі носять одяг українських брендів. Я не знаю, як на Закарпатті, я, до речі, не бачила. А в Києві це дуже популярно. Ну, окрім того, що величезна кількість крамниць відкрилася, а насправді одягу цього набагато більше, аніж крамниць, тому що інтернет-торгівля просто квітне. Ну, ти не маєш сплачувати за приміщення, зрозуміло, це дуже легко. І, мабуть, вже в гардеробі кожної модниці найвибагливішої сьогодні в Києві є одяг від українських дизайнерів, тому що вони дотепні, вони кумедні, в них є дуже класні, веселі, дуже такі речі з гумором. І це сьогодні дуже цінується. Це набагато важливіше, аніж там якісь золоті сукні. І тому так, і в мене є сукні, речі від українських дизайнерів, і я знаю, що у всіх є. Яких українських дизайнерів ви могли б прирівняти, можливо, до зарубіжних, відомих? Дивлячись, чим їх прирівнювати, як їх можна порівняти. Я знаю дизайнерів, які вже багато років плідно працюють в європейському і там на американському ринку. Їхні бренди коштують сотні тисяч євро. Приміром, такі дизайнери, як Юлія Паскаль, або Анна Кей, або Ксенія Шнайдер. Тобто в нас є дизайнери, які вже мають будинки моди, переважно які працюють за кордоном, але будинки моди, які вже можна нормально, спокійно порівняти з європейськими. Часто навіть голівудські зірки одягають українські орнаменти, вишиванки, до прикладу. І не знаю, мені здається особисто, що вишиванка в Україні не настільки яскраво представлена. Щодо вишиванки, це цікаве питання. А вчора в мене був, я була кураторкою показу,
І День вишиванки. Так, і День вишиванки, так, це збіглося, я дуже рада тому. Я була кураторкою показу, спільного показу студентів Харківської академії дизайну і Мукачівського державного університету, факультету виробництва одягу. А я там було три відділення в тому показі. А перше відділення було особисто мені дуже цікаво. Я би просила харків'ян привезти їхні студентські колекції різних років, створені з додаванням національних якихось традицій. І я би просила мукачівців віднайти в своєму музеї, в своїй колекції, ну вони ж зберігають, також речі, які створені з застосуванням національних традицій, і зробити такий спільний показ. І що я побачила, це для мене, це не тільки з колекцій, це і з життя, я зрозуміла. А на Сході, ну ви розумієте, що Харків – це велике місто. За там після війни за цей час змінилося населення 2 чи 3 рази, тобто геть. А і для людей вишиванки, національні традиції – це якась екзотика. Вони цього шукають, вони цього прагнуть, вони цього вивчають. Було багато років, коли цього не було в містах. Тепер там цим це дуже цікавлять. Ходять в музеї, замальовують вишивки, вивчають якусь етнографію, роздивляються старі фото, дуріють з тих вишиванок. І я знаю, ну, я киянка, я знаю, що в Києві День вишиванки, ну, він виглядає дуже яскраво. Тобто, ну, 50% людей на вулиці вдягнені в вишиванки. Половина народу. І це добровільно, тому що ну, не можна змусити дорослу людину, ви ж розумієте. А на Сході, в Харкові, всі в День вишиванки в вишиванках. Я була тут, я бачила, що майже ніхто не носить вишиванки. І я, коли спілкувалася в Мукачеві, мені кажуть, ви розумієте, це для нас буденність. Це для нас те, що нас оточує повсякдень, повсякчас. Ми не бачимо в цьому нічого такого. Ми хочемо на нашому факультеті розвивати сучасну моду. Ось вам і різниця в ставленні. Здавалося б, так? Те, що маємо, точно. Але прагнемо до нового. Так завжди, це нормально. Але було б добре, якби це не дивувало. Я займаюся модою, я з Києва, і я це усвідомила і зрозуміла тільки зараз, тільки зібравши ці дві колекції, тільки побувавши тут в День вишиванки. Не знаємо своєї країни. На жаль, на превеликий жаль. Не можу не зачепити тему вашого життя. Наскільки давно ви в цій сфері працюєте? І чи завжди хотіли цим займатися? Насправді, я випадково стала модним критиком. Я мистецтвознавиця за фахом, і я закінчила Національну академію мистецтв. І думала, сподівалася, що буду писати про мистецтво, відвідувати виставки, ну ви розумієте, можливо, в якомусь музеї працювати. Але коли на останньому я була в курсі, я познайомилася з хлопчиком, тоді нікому не відомим, а зараз це один з найвідоміших українських дизайнерів Олексій Залевський. Абсолютно випадково, просто в компанії. І минув час, деякий час, і я працювала в газеті, ну тоді, що просто як підробляла, так? І він мені сказав, слухай, мені здається, ти працюєш в газеті, я роблю показ мод, може з вашої газети хтось прийде? Я прийшла до редакторки відділу культури, кажу, слухайте, хлопець робить показ, може вам це буде цікаво? Вони кажуть, да, нам це цікаво. Я кажу, то скажіть мені, кому сказати. І він каже, ти сама йди. Я кажу, я ніколи, ви розумієте, не що ви? Він каже, нічого, іди. Я була просто нажахана, я прийшла, це був перший показ в моєму житті, я не знала, що з цим робити. Я була вражена, тому що Залевський дуже цікаво працював, він гарний дизайнер і такий приголомшував красивий показ. Я стояла, була просто не при собі, думаю, матінко рідна, як це красиво, а що ж з цим робити? І я всю ніч просиділа, намагаючись написати статтю. У мене нічого не вийшло, ну я не знала, що з цим робити, ну як це, я і так, і сяк, не спала до ранку. І ранком я прийшла в свою цю газету, і там одна справа, друга справа, поки там минув час, вже 12-та, і я думаю, ну я піду в той відділ, я скажу, що в мене не вийшло, ну що поробиш, ну я не можу, я навіть не уявляю, як це. Я приходжу о 12-й, кажу, доброго дня, теж я була на показі, але ви знаєте, я, ну нічого не змогла написати. Вона на мене дивиться, редактор каже, ти не розумієш, в 4 години газета має їхати в типографію.
нас не буває, що таке не вийшло. Ти була на показі? Я кажу, так. Каже, сідай і пиши. Свої враження. От просто тут сідай. Я тут в кімнаті, я тебе зачиню, бо мені треба стаття. Ну, ви розумієте. Але я написала ту статтю. От таким чином, перший раз. На швидку руку. І це була моя перша стаття, а редакторка, яка мене змусила це зробити, це потім, згодом була головна редакторка журналу «Наталі», якщо хто пам'ятає, Наталія Звичайно. Ульянкіна, того самого журналу. Тобто згодом вона стала редакторкою першого українського жіночого журналу, а я стала першим фешн-редактором того журналу. Так. Ну, а так дивіться, все і сталося. Фешн-критик. Не боялися ви говорити критику? А чого боятися? Чого боятися? Тому що люди часто ображаються, неправильно сприймають. Нехай. Ну, це ж не простір особистих стосунків. Мені здається, ви знаєте, я дуже часто стикалася з тим, що там були в мене різні часи, що мається на увазі, якісь проекти одні або інші. Був час, коли я писала дуже багато про моду. Потім щось інше робила, менше писала. І люди, дизайнери до мене підходили, кажуть, шкода, що ти вже не пишеш, тому що людям треба якесь люстро. Вони роблять. Але їм треба, щоб хтось ззовні подивився. Це кожному треба. Письменник хоче, щоб критик написав якусь критичну статтю. Художник, він зробив виставку, вернісаж, він хоче, щоб хтось відгукнувся. Люди не можуть працювати в космос. Їм треба якийсь фідбек, їм треба відгук. Тому я вважаю, що це потрібна справа. І якщо навіть... Ну, ти ж не будеш просто так ображати людину. Звичайно. А ти ж за якихось міркувань щось пишеш. І якщо ти відповідально ставишся до того, що ти пишеш, якщо ти робиш, ти намагаєшся дати поради, які поліпшать справу, нема чого ображатися. Наскільки важко ось розділити особисте і роботу? Чи не було у вас таких випадків, коли дійсно було важко когось критикувати? А ви знаєте, я не можу сказати, я в добрих стосунках з багатьма дизайнерами, з багатьма приятелюю, але жоден з них не є моїм от близьким другом, ви розумієте, або близькою подругою. Тобто так, це моє коло, я знаю всіх, всі знають мене, але, можливо, існує якась така дистанція, все ж таки я... Обертаюся все ще в колі мистецтвознавців, приміром, звичайно, тому що це мій осередок. Вони також зазвичай не є прям такими аж найближчими друзями художників. Тобто вони їх знають, вони з ними підтримують стосунки, вони до них заходять в гості, але ти тримаєш якусь професійну дистанцію. Ну і зрозуміло, що навіть якщо ти приятелюєш з кимось, ось закінчуються ваші особисті стосунки, а ось починаються професійні. Це життя. Дуже круто, що ви так можете це все розмежовувати, тому що, наприклад, журналістам це не дуже, якщо чесно, завжди вдається. Чи журналісти ось з вами спілкуються, чи не було такого, що ось вас якось неприємно здивували, ви не хотіли відповідати на якесь питання? Чи є якісь питання, які у вашому інтерв'ю тема закрита, табу? Не знаю, мені буває неприємно тільки, коли люди питають мене не у справах, а про мене, і справа не в тім, що є якісь в цьому таємниці, а мені здається, що, я ж не кінозірка, тобто я в камері, я в кадрі, я десь, щоб говорити про моду, тобто є сенс того, чому я розмовляю. І якщо люди, як то кажуть, відхиляються від цієї теми, мені просто прикро, що цей час витрачається неефективно. Тільки це. Цілком зрозуміла вас. Дякую дуже гарно за розмову. Що б ви хотіли наостанок побажати телеглядачам Закарпаття? А я би хотіла побажати телеглядачам Закарпаття менше прислухатися до фешн-критиків, менше прислухатися до порад жіночих, глянцевих журналів, менше прислухатися, особливо глядачкам я б хотіла це порадити, менше прислухатися до порадам всіх, хто навкруги вас дає вам поради. Тому що якщо виконувати всі побажання, прислухатися всіх порад, то голова лусне. А треба спробувати зробити так, щоб всі ці голоси, які навкруги вас вам постійно щось говорять, на мить замовкли, і прислухатися до себе, спитати поради в себе, і спитати нарешті, можливо, хтось перший раз в житті спитає в себе: «Дорогенька, чого ти хочеш насправді?»
оцього б я побажала їм. Дуже гарно, дякую за побажання і за таку цікаву розмову. Сподіваюсь, неодноразово ще зустріти вас на Закарпатті. І сподіваюсь, ми вас здивували позитивно. Так, а вже ж. Ну, а я прощаюся з нашими телеглядачами вже до наступної програми.